Черговий канал переправлення за кордон потенційних призовників викрила Служба безпеки України на Закарпатті. Незаконну схему налагодив мешканець Хоцького району. Він шукав клієнтів, забезпечував їм транспорт до держрубежу та інструктурував, як безперешкодно виїхати з країни. За свої послуги з двох ухилянтів ділок отримав 4,5 тисячі доларів. У межах кримінального провадження організатору цієї схеми було оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Його також затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Викриття цієї схеми проводилося спільно з прикордонниками, а Нацполіцією, а також за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури.